Зелені рисові тераси, бурхливий океан, неймовірні заходи сонця та ширі місцеві жителі. Тут відчувається атмосфера, в якій нарешті можна просто видихнути. Це Балі, острів богів. Вперше я потрапив сюди у 2007-му, ще до того, як це місце стало мейнстрімом. З того часу я повертався сюди багато разів і, до речі, саме тут зняв свій перший тестовий випуск експатів. За ці 19 років Балі дуже змінився. Зросли ціни, з'явилися затори, острів став сучаснішим, але енергія океану та неймовірна природа залишились незмінними. Минулого року сюди прилетіло понад 7 мільйонів людей, але в цьому фільмі ми поговоримо не про туристів. Ми дізнаємося, як тут живуть наші, чому тисячі українців переїхали на Балі, як вони будують тут бізнес, скільки коштує життя в раю та чи є у нього зворотній бік. А ще ми розіграємо дещо цінне. Деталі розкажу в кінці відео. Це «Експати Балі». Приємного перегляду! Ранній ранок у Семеняку. Сонце щойно зійшло, заливаючи пляж м'яким золотим світлом. Острів тільки-но прокидається. Хтось виходить на пробіжку вздовж океану, хтось неспішно гуляє із собакою, а тим часом місцеві жителі запалюють пахощі та роблять свої традиційні ранкові ритуали. У такій ідеальній картинці ми й зустрілися із Ксенією. Хоча для неї ця картинка стала ідеальною не одразу. Вже декілька років, як її запросили сюди по роботі, і спочатку острів їй абсолютно не зайшов. Але з часом Балі все ж зміг вкрасти її серце. Андрій, саламат пагі, доброго ранку на Балі. Я дуже тобі вдячна, що ти вирвав мене в такий ранок, в такий класний день. Сьогодні, до речі, класна погода, незважаючи на те, що зараз на Балі розпочався сезон дощів. Але я прокинулась о 4:30, півтори години в мене зайняла дорога. Я хочу сказати, що я максимально кайфанула, тому що саме вранці, коли ще всі сплять, балійці прокидаються, вони йдуть на ринок, в принципі, як і у нас вдома. Вони розкладають банани, кокоси, якісь листя, з яких вони потім роблять підношення. Та всі скупаються до сніданку. Тому це була прекрасна можливість для того, щоб подивитись на їхнє життя, ось так, як воно проходить насправді. Коли я сюди приїхала, тут виявився Балі не такий, як я очікувала. Тому що до цього я була у Таїланді. Це трішки інше. І в мене було враження, що Балі – це як Таїланд, гарна, смачна їжа, супер класно, чистенько, прям класні, привітні люди. Але коли я приїхала і побачила оцю трішечки, я не можу сказати, що це прям зовсім антисанітарія. Але на вулиці трішки бруд, вони самі такі готують не дуже чисто, то мені було дуже важко до цього звикнути, і я прям трішки напряглась, скажу. Враховуючи, що я приїхала з дитиною, якій було там 3 роки. Тому, так, Балі перших 9 місяців став для мене, я б сказала, випробуванням. Тут ходять такі слухи про те, що ось, тебе Балі прийняв. Я все розумію, а в моєму випадку це було, а можна, що мене Балі прийняв, а я його ні. Тому що я не могла змиритись з цим всім, мені було дуже важко. 9 місяців у мене не було друзів, я була повністю занурена в роботу. І в якийсь певний час, коли мені хотілося випити каву, з кимось проговорити, що бути іммігрантом, біженцем, навіть якщо тебе сюди компанія відправила працювати, це також важко. Подорожуючи на Балі, відкриваючи нові локації, мені ставало все легше. І я насолоджувалась цією красою, яка тут є. І десь там через 9 місяців я почала розуміти ось цей вайб. Що таке Балі? Це магія, це ранок, це океан, це джунглі, це підношення, це боги, це віра. Просто у те, чого ти не бачиш. Це неймовірно посміхнені люди.
це добро, це карма. І ще багато чого можна сказати, тому що тут настільки концентрація всього, починаючи від людей з усього світу, закінчуючи бізнесом, їжею, кухнею, спортом, йогою. Ну, це просто неймовірно. І саме це зараз мене заворожує, тому що він різний. Цей Балі, він зовсім різний. Для кожної людини він свій. Кажуть, Балі або закохує в себе одразу, або відштовхує. З Лізою сталася друга історія. Вона прилетіла сюди на відпочинок, і перше враження було – це точно моє. То що ж мало статися, щоб звичайна відпустка перетворилася на переїзд? Зараз і дізнаємось. Я вибачаюся, буде трохи голосно, тому що тут поруч міст і дорога. А в нас так спекотно зараз, бо зараз десь друга чи перша дня. Перша 30. І 34 градуси, я думаю, зараз. Ну так, за відчуттям 45, тому що вологість 80-85 саме зараз. Я перевіряв, тому як в сауні відчуваєшся, і у нас працює вентилятор. Да. Тому І ми входимо в сезон дощів. Сезон дощів – це коли реально вологість піднімається до 80-90%. Це важко. і як воно тут сезон дощів? В минулому році це було дуже погано. Я якраз приїхала в сезон дощів, і мені реально було погано. Я не перебільшую. Це коли ти не можеш нормально мислити, в тебе туман в голові. В тебе туман в голові, тому що висока вологість, якийсь грибок. І ти просто не розумієш, де ти, що ти, як. Я нічого не знала про Балі. Да? От все, що ти знаєш, це якісь відео на Ютубі і фільм «Їсти, молитися, кохати». І ти знаєш, що це дуже популярне місце, і всі сюди хочуть приїхати. Всі прям. Всі хочуть приїхати на Балі. От настільки воно розрекламоване. Ну, але я ж тоді, 2 роки назад, я так більше з іронією до цього всього ставилася. І я вже тоді почала називати Балі як острів просвітлених людей. І реально, перше, що я побачила на Балі, я зараз, знову ж таки, не шуткую. Давай так, якщо перше, мені сподобався аеропорт. Мені здалося, що він настільки зелений, настільки прикольний, настільки людний і настільки архітектурно цікавий. Потім якраз з аеропорту, це була ніч, нас таксист віз через оцей новий міст, який веде на Нуса-Дуа. І я тоді трошки була в шоці від того, думаю, нічого собі, міст? І ти ще бачиш Гаруду, оцю, яка велетенська на Букіті, і вона підсвічується, і ти такий, ніфіга собі. І в тебе зразу таке враження, боже, який прикольний інфраструктурний острів. Це було моє таке перше враження про Балі. А друге, на ранок ми йшли по дорозі. Нуса-Дуа – це ж в основному готелі п'ятизіркові. Тобто там немає тусовок, там немає дискотек, там немає ніяких ретритів, там просто п'ятизіркові готелі. І ми так йшли по дорозі, тут п'ятизіркові готелі, а тут якісь такі мінімальні магазинчики. 8 ранку ми йшли шукати пляж. І перше, що я побачила, голу дівчину, яка стояла, це треба показувати. Це треба показувати, я по-іншому не можу. В общем, гола дівчина тримає в руці сумку. Сумка велика достатньо, шкіряна. І видно, що в цій сумці її взуття і її одяг. І вона отак стоїть, Нуса-Дуа, 8 ранку. Вона повністю гола. Позаду неї ювелірний магазин, як зараз пам'ятаю. Балійка отак протирає скло. Я перепрошую. Це просто треба показувати. Балійка отак протирає скло, а вона отут стоїть перед. Тобто балійка протирає скло, і вона отак гола стоїть, тримає цю сумку, і на неї падають промінчики сонця. І вона так стоїть і кайфує. Понимаєш? Це місцем? Ні, європейка точно. Точно європейка, біла шкіра. І я, це побачила, і я така, а що це? А що це? Це було перше, що я побачила до Нуса-Дуа. Я більше такого ніколи не бачила. Через 2 дні ми зустрілися з знайомими, ребятами. Ми ще з ними пили на джимбарані, якийсь місцевий алкоголь.
Ну і ми якось роз'їхалися. Ми поїхали на Нусадуа, а вони поїхали на Семеняк. На наступний день дівчинка, от вони пара, дівчинка мені написала, що в них вкрали телефон. Ну, тобто вони їхали на байку на швидкості там 60 км в годину, і хтось приїхав і просто вихопив телефон з холдера. Але ж зазвичай це не балійці, це інші індонези. Це не балійці, але типа факт в тому, Зазвичай. що зазвичай. Ну, я не знаю, я не перевіряла. Але от сам факт того, що перший день в мене ця гола дівчина, через 2 дні в мене там у знайомих видирають телефон. І все, мої враження про Балі, я вже на все почала дивитися з призми того, що тут щось не так. І 2 місяці ми були тут, і мені от прям все не подобалося. Мені все не подобалося. Мені подобалася природа, але мені не подобалися балійці. Мені якісь попадалися балійці нечемні, недостойні, такі, які хочуть, тобі бачать тільки гаманець, туриста білого і просто хочуть тебе розвести. Ось так буває. Після першого негативного досвіду Ліза дала острову ще один шанс. І саме тоді зустріла своє кохання. Зараз вона веде YouTube-блог і допомагає своєму хлопцю-італійцю розвивати ресторан. Але до цієї історії ми ще обов'язково повернемось. Ну а просто зараз про людей, які приїхали на Балі не за романтикою, не за роботою чи духовними ретритами. Вони приїхали за хвилею. Знайомтесь, це Юля та Руслан, професійні серфери та засновники першої офіційної української серф-школи на острові Балі. Ну то що, моя молодша донька має вже десь бути тут чи ні? Приплила чи ні? Як ти думаєш? Ще не видно. Ще не видно? А з ким вона сьогодні? Вона з нашим тренером Ярославом і Іваном. Їх 2 дівчини в групі, Так. 2 тренери. Ще поки не видно. Ага. Один українець, інший індонезієць. Як звати індонезійця? Іван. Іван? Так, А. наголос Іван. Що вас і коли привели сюди на Балі? Серфінг. Хвилі. Ми Хвилі? спробували серфінг в Індії, в Гоа. Прожили там 2 роки, 2,5 роки. Приїхали на Балі, привезли сюди серф-кемп. Ми там вже працювали в школі серфінгу. Привезли сюди серф-кемп, побачили ці хвилі, подивились один на одного, зрозуміли, що треба переїжджати. Почалося все з того, що ми поїхали в весільну подорож і, в принципі, давно мріяли спробувати серфінг. Якимось чином ми потрапили в Гоа тоді. Я пам'ятаю, що я була впевнена, що це якийсь острів в Індійському океані, я навіть не знала, що це частина Індії. І спробували серфінг, нас це дуже сильно захопило. І потім у нас була можливість, ми вирішили поїхати десь на 3-4-5 місяців посерфити. Нас запросили працювати в серф-школу. І ми такі, знаєте, як ото ти студент, ти їздиш в Крим влітку на підробіток. От щось таке схоже було. Ми поїхали і нас просто затащив океан, затащила ця любов до хвиль, до серфінгу. Так ми залишились в Індії, прожили 2,5 роки. В 18-му вперше потрапили на Балі. Закохалися в рифову хвилю. Ми, до речі, на рифовому споті. Рифова хвиля – це завжди супер рівна, стабільна, передбачувана. Тут дуже-дуже гарно. Ти сидиш в океані і бачиш водорослі, рибок, черепах іноді. Закохались це все і вирішили, що треба ще посерфити на Балі. Як вас зустрів Балі? Зразу от якось з першого дня ми зрозуміли, відчули, тут кайфово, тут класна атмосфера, класний серф. Тут якби немає, в серфі немає границь для розвитку, а саме головне в серфі це розвиватись, тобто постійно оновлювати свої дані, постійно оновлювати скіли. І так як ми являємось, скажімо, не просто серферами, а професійними атлетами в цьому, тобто ми постійно змагаємось, ми постійно покращуємо свій рівень. Для нас це було дуже важливо і якби ми побачили, що так, це наше місце. Тому тут якось зразу, от прямо з першого дня я відчув, що нам це місце підходить і дуже б хотілося тут залишитись наподовше. Коли і як ви відкрили тут? Це, напевно, перша українська серферська школа на Балі, так чи ні? Так.
Коли це було? Професійно. Перша професійна українська серф-школа на Балі. Коли це було? Це були часи коронавірусу. Тобто, коли все закрилось, якось приїхало на острів якась кількість людей, які тут залишились. І щоб проводити їм заняття і розвиватись як серф-школа, ми мали тоді на той час це все реєструвати. От ми зареєстрували і потихеньку отримали ліцензії, отримали документи, які нам потрібні, і потихеньку стали розвивати це. Тобто ви максимально офіційно працюєте? Так. Так? А що треба для того, щоб відкрити серферську школу тут? Кеш. Скільки? Багато кешу. Скільки треба? Ну, по факту, якщо ти реєструєш компанію в Індонезії, то на одного інвестора тут має бути зараз по новим правилам це 10 мільярдів рупій. Інвестицій ти маєш принести в країну. Якби це все не сказати, що прям дуже-дуже контролюється супер строго, але з кожним роком правила змінюються. Тобто раніше це було 5 мільярдів, тобто ти маєш, але за який період не було вказано, тому з цим якби трішечки грались. Зараз за новими правилами це вже 10 мільярдів, і це все якби з кожним роком все більш контролюється, тобто перевіряється. На кожного інвестора, тобто якщо нас двоє і ще є наш третій партнер в компанії, ми маємо в статуті прописати, що ми от зобов'язуємося 30 мільярдів рупій принести компанії. За вашим досвідом, через скільки занять вже людина може щось проїхати? Та на першому занятті всі встають. Так? Звичайно. Якщо правильно підійти з правильними умовами, то навіть з сьогоднішніми умовами можна зробити так, що з першого заняття вже до кінця заняття, можливо, навіть самі погребеш і розгребеш хвильку одну. Якщо ж підійти чуть по-іншому, можливо, це і через 10 не станеться. Ти закидай ногу, я тобі вже ці лапки поставила. Бо буде що? Ну, Опа! так. А, Є. та тут як в таксі. Готовий? Поїхали. Ух. Клас. Слухай, Ти ну, до цього водила байк чи ні? Ніколи. Ніколи? Ніколи. Мені взагалі для мене байк. Так, тільки ти не хитайся, оце тако Намагаємося їхати максимально. розслабляємось. Аж сюди їдемо. Так, сюди. Ага, і сюди. Для мене байк це було Ага, це Балі. все, туди нельзя, сюди. Ага. Це було один із найнебезпечніших видів транспорту. Якось колись мене прокатали на байку, ну, на мотоциклі справжньому, від напруження, Ага. коли ми їхали. Ну, щоб ти розумів, в мене просто була кріпатура на наступний день, ніби я там в тренажерному залі так нормально позаймалась. А зараз, ну тут як? Тут це просто транспорт, який невід'ємною частиною являється Балі. Мені здається, що вони народжуються з тим байком, тому що все відбувається. В Убуді є віли, наприклад, які будують, де немає car access, тобто машина туди не може заїхати. Вони на байках, ну просто щоб ти зрозумів об'єм, вони на байку повністю перевозять всі будівельні матеріали, якось там, не знаю, скільки це раз відбувається туди-сюди. Ну і не страшно, тому що дуже багато туристів бояться їздити з гоуджеками. Як для мене, це максимально безпечно, бо вони їздять, я не знаю скільки. Єдине що, о Боже, вони взагалі не притримуються правил. Він включає поворот наліво, повертає направо, чи він просто його не виключає. Ти не розумієш, як себе поводити, коли ти їдеш за ним. А ще мені один раз машина наїхала на ногу, тому що Та ладно. я була в трафіку. Ну ти коли зупиняєшся, ти ставиш, ну тримаєшся по дві сторони ногами, і мені машина така відчуває, вона така опі, наїхала мені, коротше, на ногу. Я швидко забрала, щоб вона її не переїхала. Але такий факт
був. Це порівнюючи з Європою, тут все дуже близько. От вони дуже близько до тебе стоять, їздять, концентрація людей дуже велика. Особистого простору немає. Взагалі. Але є якісь такі речі, ну не знаю там. Мені няня розповідала, в них ще що ця кремація відбувається. І боже, такі, ну таке, наприклад, давай якісь такі дивні речі на Балі, які для мене досі Наприклад. в шоці. Ну, вони ж роблять кремацію. До речі, якщо в тебе немає грошей зробити кремацію, вони хоронять своїх родичів. І кожних 5 років селище робить велику церемонію, в якій спалюється до 20-50 тіл. Ну, вже не тіл, вже, напевно, десь кісточок, але це така групова кремація. До речі, я йшов ввечері з жінкою дня 2-3 назад. Тут ось прямо тут стояли трансвестити. І щось там пропонували свої послуги. Я Ну, так зрозумів, що це вулиця тих, хто любить щось не супертрадиційне. Слухай, ну давай почнемо з того, що якщо в Убуді там ти зустрічаєшся з культурною частиною, то Чангу, Сіміняк – це наркотики, господи, вони пропонують наркотики. Дуже саджають за це. Ну, це Смертна кара. Тут взагалі це навіть не потрібно. Треба бути дуже з цим обережним. І якщо, наприклад, в тебе там пікає непонятно чому в аеропорту, тобі клеють спеціальні такі наклеєчки на твої долоні, такі ніби як вони паперові. І це провіряють, чи взагалі руками ти не чіпав наркотик. Я не знаю, як це відбувається, але ні, смертна кара. Тут взагалі з в'язницею можуть і підкинути щось тобі. Я знаю, що міграційна служба працює дуже сильно. Вони перевіряють твої соціальні мережі. Якщо ти там ставиш локацію, наприклад, Сіміняк, вони можуть за тобою слідкувати декілька тижнів, місяців, і потім, якщо потрібно, прийти до тебе в гості прямо на твою віллу, щоб ти розумів, і сказати, а у нас там сусіди написали на вас заяву, ми хочемо перевірити ваші документи, що ви тут робите, чим ви тут займаєтесь. Тому що є дуже багато експатів, які хочуть тут залишитись, працювати тут. І це ж віза потрібна там на Балі, це платна віза. Ти спочатку там приїжджаєш на місяць, потім продовжуєш цю візу ще на місяць, потім потрібно вилітати. І експати тут живуть роками. Інколи там в мене є знайомі, які просто 1,5 роки, кожні 2 місяці вони повинні вилітати кудись. А цю візаран роблять. Візаран, так, щоб знову повернутися. А що у тебе з документами? Ти як тут? В мене робочий кітас. В мене буквально відразу була бізнес-віза, потім робочий кітас. Він в мене на рік. Є інвестиційний кітас, його роблять відразу на 2 роки. Так. І ти потім можеш зробити навіть на основі свого інвестиційного кітасу ще кітаси для своєї сім'ї. Тобто це вже якось спрощено. Але ніякого ВНЖ, оцих всіх документів, які видає Європа, для, наприклад, українців чи не українців, цього немає. То в тебе є категорія А чи Б, чи якась, чи це не можна казати? В мене немає категорії А. В мене українські права не міжнародного зірця, але я їжджу на Балі на байку вже 2,5 роки. Каюсь, я порушую. А що, не зупиняють? Ну, один раз мене вже зупинили, я заплатила $100. Багато щось. То тебе розвели, Мене кажуть. розвели. Це був перший рік. Я не знала, що можна просто сказати, там, позвонити власнику чи там домовитись. І все. Якщо ти використовуєш шолом, тебе не зупинять. Але якщо ти без шолому, то кажи привіт. Ще я тобі хочу сказати, що чомусь в Чангу, в Сіміняк, тут поліцейські не такі жорстокі. Якщо в Убуді ти будеш їхати без шолому, повір мені, будь ласка, перший пост просто тебе зупиняють і запитують, де твій шолом, запитують твої права і тебе точно оштрафують. Інколи вони забирають байк,
тобто ти вже без байку. І потім тобі прийдеться йти у поліцію, шукати, де знайти свій байк, але зазвичай туристи домовляються от прямо на місці. То взагалі по майже всім питанням простий може домовитись. Індонезія дуже корупційна країна. І тут це і плюс, і мінус. Тому що ти можеш тут, в принципі, домовитись, але знай, влада Індонезії дуже волатильна. Тобто закон, який вийшов 2 місяці назад, він може протягом 2 місяців змінитися. Я брала консультацію у юристів та фінансистів 5 консультацій. І щоб ти розумів, на одне і те ж саме питання 5 різних консультантів відповідали 5 різних відповідей. І ти повинен зрозуміти, що якщо ти десь будеш неправ, вони завжди будуть захищати своїх. Завжди. Не буде такого, що звинуватять локального. Це дуже рідко. Тому все, що зв'язано з нелегальністю, просто потрібно розуміти, що ми тут гості в цій країні, і треба поважати їхні традиції, тому що я знаю випадки і є кейси девелоперів, які заходили сюди з ноги, як ми вміємо, так, зайти з ноги. Вони не погоджували якісь свої проекти з банджарами, сільською радою. І їхні проекти просто не продовжували роботу, їх закривали. Тільки що знаєте, що зробив? Закінчив версію читати. До речі, поставив свій власний рекорд 2 години 32 хвилини. І це була перша лекція по social-media маркетингу в школі цифрових навичок Пара. Одна з 8 лекцій в блоці по SMM. Що я завжди прошу наших студентів зробити наприкінці лекції, зазвичай це зробити селфі. Сам роблю селфі і потім публікую в інстаграмі, що я відчитав лекцію, а також студенти в телеграм-каналі, в чаті там скидають в розділі селфі, і я хоч бачу, хто ці студенти, бо за 6 років ми вже навчили 4360 чоловік і вже 19 потік. Ось сьогодні почав вже вивчати блог по SMM, а потім ще буде контекстна реклама, вже у нас була аналіз конкурентів, ще буде і YouTube, і фото, і відео, і аналітика, і SEO-оптимізація, і контекстна реклама, і conversion rate optimization, коротше, багато чого. А я сьогодні 2 години 32 хвилини власний рекорд поставив і просто говорив, розповідав, ділився досвідом на своїх кейсах, розповідав, як я за 5 місяців в тому ж самому інстаграмі плюс 90 тисяч підписників, як за декілька місяців з нуля 13 тисяч підписників в Тіктоці набрав, як зростають мої YouTube канали, як до чого підходжу. Коротше, у нас на курсі вже 19 раз ділюсь своїм досвідом, ну і мої колеги, що також викладають в школі цифрових навичок Пара, діляться своїм досвідом. До речі, сьогодні ще писав візитку до свого колеги до відео з Майамі, до Андрія Білецького, що колись прийшов до мене в 2018 році, приїхав з Одеси як маркетинг-трейні, приїхав до Києва і зі мною проїхав десь, напевно, 10 країн і був моїм маркетинг-асистентом. Коротше, я робив таку підводку до відео, зазвичай, розказував, хто це такий хлопак, чому я з ним знімаю і так далі. І він сам з Львівської області, з невеличкого села, навіть я не пам'ятаю назви того села, і він переїхав спочатку навчатися в Одесу, потім до мене в Київ, працював в Trip My Dream, потім пішов собі далі, і я з ним знімав в Майамі. За місяць ви вже будете дивитись це відео. І що я там розказував про цю модель маркетинг-трейні, це коли ти береш когось дуже молодого, амбіційного, і що згоден працювати кожен день, без вихідних, робити все, що ти скажеш, і ти його прокачуєш абсолютно у всьому. І в лігал, і в контенті, і в маркетингу, і в переговорах, і в комерційних напрямках. От все, що сам робиш, він поруч з тобою і допомагає тобі, і просто навчається здебільшого. І я так навчав Андрія, і що в мене було декілька, напевно, чоловік 7, що зі мною в різних бізнесах так
жили, потім навчалися і досить успішну кар'єру зараз вже і в своїх бізнесах також зробили. Тому, напевно, в 2020 році, коли прийшла корона, нічого було робити з Trip My Dream, ніхто нікуди не літав, то ми розпочали свою агенцію Para Agency, почали допомагати різним клієнтам по всьому світу і запустили школу цифрових навичок Para. Тоді ще вона називалася Trip My Dream Academy. Ось, і вже за 6 років навчили 4360 студентів, а 18 червня в нас вже розпочинається 20-й потік навчання, де ми будемо 7 місяців з вами двічі на тиждень вживу зустрічатись, 90 занять плюс-мінус у нас і багато що по штучному інтелекту. Додали, до речі, цікаве дуже відео з Назарієм зняв в Валенсії нещодавно, також місяці за 1,5-2 має бути на каналі, там і про штучний інтелект. Він дуже добре розуміється в цій справі, буде цікаве відео, не пропустіть. Ну, якщо ви дивитесь телевізор, я знаю, що багато хто з вас дивиться з телевізору, то ви не ставите лайки, не підписуєтеся, коментарі не пишете, то можете поставити зараз цю інтеграцію на паузу, піти, написати коментар, поставити лайк і підписатися, якщо ще це не зробили. Коротше, вас чекає дуже багато цікавих відео. Я вже зняв на 1,5 роки вперед. За 3 тижні відлітаю до Південної Кореї, не до Північної, до Південної, і там вже маю дуже багато різних героїв, що розкажуть про життя в Південній Кореї. Ну, якщо ви раптом хочете навчитися маркетингу, розібратися, як працює штучний інтелект в маркетингу, і дійсно хочете отримати ту не синю пигулку, а знання, досвід від практиків, що практикують кожен день, то приходьте до нас. Ми 18 червня розпочинаємо 20-й ювілейний потік навчання в школі цифрових навичок Para. Обіцяю, буде цікаво. Можете зайти до мене в Інстаграм, подивитися відгуки або написати нашим менеджерам. Всі контакти є завжди в дописі до відео. Вони вам розкажуть, хто, що, як буде. Обіцяю, дійсно буде цікаво. Чекаю вас в школі цифрових навичок Para. А також чекаю на вас в нашій агенції Para Agency, якщо вашому бізнесу потрібна допомога з просуванням в інтернеті. SMM, контекстна реклама, SEO, контент-маркетинг, аналітика. Все робимо. Приходьте. Є ще трохи черга, тому що дуже багато клієнтів прийшло. Не встигаємо, якщо ви гарний спеціаліст в чомусь в контексті або в SMM, можете також до нас приходити. Всі контакти є, як завжди, в дописі до цього відео. Ну а як відчуваєте щось трохи так, говорив 2 години 32 хвилини. Багато. Школа цифрових навичок Para. Давай розберемося разом. Ми зараз знаходимося в районі Нуса Дуа, в його східній частині. І, в принципі, це більш туристичний район. Тобто тут територія, вона огорожена, є охоронці. Ти сюди, коли заїжджаєш, тебе обов'язково запитають, куди. Ти раніше байки перевіряли, до речі, зараз вже не перевіряють. І тут знаходяться в основному 5-зіркові готелі з гарною великою територією. Тут білосніжні пляжі. Мені казали, що пісочок завезений, через те тут так гарно. Сюди побудований міст від аеропорту прямо в Нуса Дуа через океан. Мені колись хтось розповідав, що сюди були вкладені інвестиції ООН, і, в принципі, саміти G20, які проходили в Індонезії 2 роки назад, всі проходили тут, в Нуса Дуа, цілий рік. Це одне з найгарніших місць на острові, як на мене, тому що тут дуже гарна територія, прибрано, завжди зелена травичка, газончик покошений. Коротше, тут класно, якщо цікаво приїхати просто туристом, відпочивати. Тут, можливо, одне з найкращих місць. І безпечно досить. Це найбезпечніший район острова. А взагалі, де небезпечні райони на Балі? Мені здається, Кута, Чангу менш безпечні. Особливо для людей, в кого телефони, хто отак от знімає або ставить їх в тримач на байк. Ну, телефони – це така найчастіша кража, яка буває на острові. А ті, хто крадуть, це ж, напевно, не балійці? Часто це люди, які приїхали з інших островів, це правда. Балійці, вони ж індуїсти, вони вірять в карму. Тому в їх культурі крадіжка – це погано.
їх так виховують, а люди з інших островів трішки не так до цього всього відносяться. І дійсно люди, в кого крадуть айфони, бачать їх по геолокації через там певний час на інших островах, де ти їх вже не знайдеш, не повернеш. Але мені здається, зараз цього трішки менше, ніж було раніше. Зараз острів почистили від цих приколів, скажімо так. Тому я давно чув таке, щоб у когось там виривали телефон. Але так, це було на острові раніше. Було. А що, нас були було. обікрали? Можемо історію розказати. Звичайна історія. Ми поїхали на вечірку. Це була денна вечірка, тобто вона проходила днем. Ми поїхали в 4, повернулись в 8 годині вечора, і наш дім був повністю вичищений. Тобто було багато чого украденого, всього там. Слава Богу, саме таке от, там паспорти, там, скажімо, флешки різні, то все лежало в сейфі, але так, їм немало попало. Але ж через 2 неділі, може там трішки більше, якимось магічним чином острів нам повернув все, що забрали. Тобто я поїхав серфити, але не пішов серфити так, як був вітер, було задуто, це було якби ранок, там 6 година ранку, і я повернувся додому і випадково зайшов на Фейсбук, це тобто там, де всі є маркетплейс, тут на Фейсбуці він дуже популярний і якби всі ним користуються. І на маркетплейсі Фейсбук запропонував там деякі з речей, які в мене вкрали, у нас вкрали, якби запропонував нам купити. Тобто в рекомендованих Фейсбук предложив спочатку купити колонку, потім камеру, там відеокамеру здорову. І так по чуть-чуть ми вийшли на цих ребят і якби. То поліція якось втрутилася чи ні? Руслан їх зловив. Так, ми якби прям цілу операцію устроїли з ребятами, попросили копів нам допомогти. Якби поліцейські, ми зробили майже за них всю роботу, поліцейські нам допомогли офіційно, але особо там якби ніхто не рвався вперед там це все зробити. Ну, ми зробили, попросили, приїхали воріжки нам продати наші речі, ми їх взяли. Таким чином допомогли острову. До речі, цікаво про балійську культуру, що поліція включилась на тому етапі, коли ми звернулись до Банджара району. Банджар – це людина, як не знаю, мер міста такого маленького, да? Голова общини. Мер району, мер райончику. Селищний голова. Ми звернулись до Так. Банджара, і тільки після цього поліція активно включилась в допомогу. Ну, наскільки могла. Активно, так? а саме, прийшли, і якби, от, коли вони вже приїхали, вони вийшли, сказали, що от ми вас беремо. Це були індонезійці з інших островів, будівельники, які приїхали на тимчасову роботу будівництва. Ми зараз прийшли до Ібу-Джеру. Вона цілителька, яка, якщо так по-простому сказати, то вона виганяє демонів, коли вони в тобі є. Ми 2 дні назад вже якби проходили такий чек, то в мене демонів не було, але будемо бачити. Зараз будемо бачити, чи з'явилися за 2 дні демони чи ні. Але якщо так по правді, то коли я відчуваю, що в мене починається така, знаєш, істерія, що демони мене на цьому балі атакували, то ми, як правило, приїжджаємо до Ібу, а після її сесії, її практики, і правда, стає легше. Не знаю, чи то балійський прикол, чи то правда. Будемо бачити. Що це було тільки що? Що це було тільки що? Ну, дивись, це вже мій, напевно, 5-й раз тут, у Ібу, за 1 рік часу. Я менше, ніж 1 рік на Балі. І перший раз, взагалі, Кріс привіз мене сюди, до Ібу. Причому, що це було так. Хочеш поїхати до цілительниці?
Я така, ну, звісно, хочу. А в мене якби до цього вже було, ну, напевно, рази 3-4 такого досвіду на Балі. І я щось собі подумала, ну що таке цілительниця на Балі? Або цілитель на Балі. Це коли ти приїжджаєш і тобі роблять просто дуже болючий масаж. Це може бути на ногах, це може бути на спині. Ну, я собі так і подумала, що, в принципі, це щось, напевно, таке саме має бути. Він мені нічого не розказав, ніякого інструктажу він мені не провів. Ну і от ми сюди приїжджаємо рік назад. Я така, що приїхала, 6 місяців я була в Україні. Я, виходить, приїхала на Балі, десь 3 тижні, сезон дощів, голова отака, висока вологість. Ну, якби ти ще не розумієш, взагалі, де ти, і що з тобою відбувається. Ну, такий стан я можу назвати такого трошки фог, да, коли ти в тумані. І от ми приїжджаємо сюди, ну, якби сидить і був. І я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи був в неї хтось тут. Ну, тобто я навіть не бачила, що відбувається. Ну, так от все, я лягаю. І вона мені засовує пальці в ухо. Ну, засовує вона мені пальці в ухо, і так, типа, 1 секунда, 2, 3, я нічого не відчуваю, а потім я просто починаю відчувати такий, ну, реально, ніби тобі голку всунули в перепонку. Причому в 2. І просто починається з голови, ну, така, ну, нереальна пекуча біль. І я спочатку подумала, що вона просто настільки тисне мені на перепонки, ну, типу, що це визиває отакий болючий ефект. І я думаю, оце, звісно, попала я ще без інструктажа в таку історію. Після вона, якби, ну, мені боляче, я там прям починаються сльози. Вона достає пальці з вух і засовує мені вниз. І починається знову так: 1, 2, 3, нічого, а потім тупо починається біль. От, знаєш, вже з цієї, якби, частини. Я знову думаю, боже, що відбувається? Ну, вона, напевно, давить мені там так сильно, типу, зараз щось мені там поламає. І знову ж настільки боляче, що в тебе просто от, ну, текуть сльози, Кріс мене тримає, вона мене тримає. Ну, якби, я, звісно, так не кричала, як ця дівчинка, да, сьогодні, але це реально було боляче. Ну, і після, якби, вуха, ніс, і далі вона починає проводити ось тут. І знову ж таки, 1, 2, 3, ти нічого, і на 4-й там секунду в тебе просто починається отут пекуча біль. І от вона просто так от проводить, і тобі боляче. Я знову ж таки собі думаю, ну, тобто моя якась там логіка в моїй голові, думаю, ну, напевно, вона так давить мені тут, що воно мені так пече. Ну і все, якби, ми пройшли цю процедуру. Я, якби, взагалі не поняла, що відбувається. Я думаю, що за розвод по-балійськи. Ну і все, якби, я така сіла, якби, Кріс пішов на чек. У Кріса нічого, тобто вона йому просканувала вуха, ніс, в нього нічого. Ну і все, якби, дякую, поклали донат, і ми собі пішли. Я кажу, Кріс, що це було взагалі? Що це було? Типу, що це за розвод? Ну, я реально, чесно, не повірила. Він каже, типу, ну так, от такий метод зцілення, якби, на Балі. Ну і все, я собі, якби, боже, я сюди більше ніколи не приїду. Ну, якби, якось так. Потім через якийсь час приїхала подружка Кріса, італійка, і вона каже, Кріс, відвези мене до Ібу. Ми приїжджаємо втрьох, і, якби, ця італійка лягає, і теж, ну, просто, якби, такий перформанс був, як, ну, не такий настільки, але перформанс був. Ну і Ібу знову така, типу, лягай. Я лягаю, вона засовує мені пальця в вуха вниз, і в мене нічого не відбувається, от як сьогодні. І я така думаю, ну окей. Ну і все, це був другий раз, да, якби, тобто перший раз мені було боляче, другий раз мені було не боляче, ну і все. І, якби, я вже там за Ібу забула, і знову ж таки я не вірила. Ну, тобто я не вірила, мені здавалося, що це все, якби, балійський розвод. І десь, напевно, влітку, тобто там пару місяців назад, я почала відчувати, от щось мені, якби, все мені не подобається. Знаєш, мені не подобається це життя, мені не подобається це Балі, мені, коротше, ми з Крісом сваримося. Все таке, знаєш, це почалася якась така істерія, так можна назвати. І я така сиджу, кажу, Кріс, відвези мене до Ібу. Ну, тобто я людина, яка, якби, не вірить в цю всю історію. У мене, якби, починаються якісь такі от я не знаю, як це назвати. Ну, типу, коли тебе реально атакують демони, і ти просто починаєш біситися жиру, і тобі все в цьому житті не подобається, і ти сам токсиш собі і всім, якби, іншим. Я така, відвези мене до Ібу. І от тоді він мене 3-й раз сюди, виходить, привіз. І знову ж таки я відчула, але це було не настільки прям боляче.
але було боляче. І тоді я така думаю, щось як би в цьому є. На Балі глибоко вірять у народну медицину, індуїзм та щоденні підношення духам. Для багатьох місцевих традиційні цілителі досі замінюють лікарів. Балійці вважають, що потойбічний світ він ближче, ніж нам здається, і головне в житті – це баланс між добром і злом. Але останнім часом на острові з'явилося стільки нових духовних практик, що просто диву даєшся. Балі перетворився на справжню фабрику просвітлення. На кожному кроці пропонують церемонії, трави та швидкі способи розширити свідомість. І попит на це шалений. Тут дійсно є сильні майстри, справжня йога, медитації та танці, але справжня духовність тихо сидить у тіні і не кричить про себе на кожному кроці. Це якийсь період, я вже не пам'ятаю. Мені здається, що це було взимку. Кріс теж каже, є класний цілитель на півночі Убуда, десь там, на півночі. Типа, треба поїхати. У Кріса там свої процеси, ще до мене тут відбувалися, в нього тут своє життя давним-давно. І є якісь свої процеси, і він людина, яка дійсно вірить в це. Він вірить в привидів, він вірить в Ібу, він вірить в те, що на Балі реально є люди, які можуть тебе зцілити. І от він каже, є там, я не пам'ятаю, до речі, як він там називається, цей дядька, поїхали до нього. Поїхали. Це яскравий приклад шахрайства. Оце, для мене це є реально яскравий приклад шахрайства, коли ти приїжджаєш, теж будинок, сидить якийсь достатньо молодий, симпатичний балієць, таким довгим волоссям, і просто курить. І от просто курить одну за одною. І він приїжджаєш, і він такий, просто хіпстер. Він просто хіпстер, і він просто курить. І ми до нього приїжджаємо, у нього так на стіні, теж якийсь такий свій, уголок, і на стіні в нього прейскурант висить. Знаєш, там, отака-то процедура $100, отаке-то там почистити карму $150, там щось прочитати про це, там 250. І ми приїжджаємо, і Кріс каже, я там пам'ятаю, до тебе приїжджав, в тебе не було того прейскуранту, просто по донатам, а зараз вже в тебе прейскурант. Він такий, та ні, це там для туристів, там, для своїх, звісно ж, там, по донату. І він, що ви будете робити? Кріс такий, я буду робити. Щось він там якусь карму чистить. Коротше, цей чувак пішов, перевдягнувся. Вийшов, реально як месія, вже замотаний, перемотаний, такий весь, прикольний чувак, і знову ж таки курить. Просто не випускає сигарету з рота. Щось він там робив, щось він там Кріс робив, але у цей момент ти точно розумієш, що це от реально шахрайство по-балійськи. І ще в мене був такий цікавий досвід, я просто цього цілителя знайшла в Гуглі. Так, в Гуглі цілитель. Буквально від нас недалеко. Там теж чистої води шахрайство, коли людина, не розмовляючи англійською, ти до неї приїжджаєш, і перше, що він робить, він питає в тебе, коли в тебе день народження, і він там щось пише, якусь нумерологію тобі розкладає, щось там на калькуляторі рахує, щось там в Гуглі шукає, і потім тобі розказує про те, хто ти, що ти, і як тобі по твоїм датам народження жити. Популярна нещодавно була історія, не знаю, десь вона пропала в мене з Інстаграму, але теж така дуже інстаграмна церемонія на Балі, скрімінг церемонія. Чув? От прям дуже багато. Треба кричати? Да, взимку точно була настільки популярна, вона мені просто в Інстаграмі, всі блогери сюди приїжджають, вони всі ходять на цю скрімінг-церемонію. Там все дуже гарно, дуже інстаграмно, вода, квіти, прикольні там балійки, понімаєш, там поливають тебе водою, потім кладуть руку на спину і щось проталкують в тобі, і ти починаєш кричати. Там теж прейскурант. Церемонія $150, якщо хочеш, щоб зйомка була там $50, така вся історія. От вся історія, що є прейскурант, я не те, щоб не вірю, не люблю, не ходжу, не підтримую. А те, що у такі екземпляри, такі цілителі, це як Ібу, Джару, то я не знаю. От по сьогодні, я вже кажу 5-й раз, от ми бачили сьогодні оце, я бачила у Кріса цю історію, я сама це відчувала на собі. Я не знаю, правда, неправда, може щось в цьому є.
Все більше спеціалістів у різних сферах поєднують роботу з регулярними переїздами та подорожами. А щоб оптимізувати свою рутину і заробляти на ходу з будь-якої точки світу, вони шукають інструменти автоматизації. Одним із таких є українська платформа SendPulse. Чат-боти SendPulse автоматизують спілкування з аудиторією в соцмережах і месенджерах. Консультації в Директі, відповіді на коментарі, збір контактних даних – усе це чат-бот може виконувати 24/7. Усі дані про лідів і клієнтів автоматично зберігаються в CRM, яка також є частиною екосистеми SendPulse. Оптимізовуйте свою рутину та конвертуйте звернення у продажі. А за посиланням під відео з кодом TMD отримайте бонус 1000 гривень на запуск свого першого чат-бота чи на будь-який інший продукт від SendPulse. На Балі, я думаю, що всім відомо, що тут унікальна своя культура. Вона в них дуже відрізняється від всіх інших островів. В Індонезії 17 тисяч островів, і Балі – це єдиний острів з індуїзмом. Але індуїзм в Індії та індуїзм на Балі – це абсолютно різні релігії, скажімо так. А мені подобається, що в них тут дуже сильні сімейні традиції, тобто для них сім'я – це величезна цінність. В них є свої великі сім'ї. Це дуже класно, тому що вони і інші сім'ї поважають. Це із позитивного. Балійці відомі тим, що в них там 200 свят на рік. Причому є такі все балійські свята, є свята в кожному віледжі, в кожному селищі свої. Наприклад, із цікавого, буквально 3 дні назад у нас був перший день свята Галунган. Це величезне свято, яке вони святкують майже там 10 днів. Там іде спершу Галунган, потім Кунінган, це їх свята. Острів в цей час прикрашають пенджорами. Це такі бамбукові палки, які дуже гарно прикрашають листям, стрічками і так далі. Це символ того, що предки спускаються на землю. Взагалі варто сказати, що балійці вірять в реінкарнацію, в те, що наша душа перероджується. І тому, коли в сім'ї хтось переходить на той світ, він там не зникає, не помирає, як в нашій традиції, а колись вони вірять, що колись вони повернуться, реінкарнуються в їх там дітей, внуків, правнуків і так далі. І в ці дні Галунган вони вірять, що предки вони спускаються сюди на острів, вони їх поминають, і в цих пенджорах, це як символ гори, по якій вони спускаються, часто є такі місце для підношень, куди вони кладуть їжу, квіти, сигарети іноді. От. Взагалі балійська культура цікава, тому що вони вірять, що існує 3 світи. Перший – це світ людей, вгорі світ духів хороших і знизу світ злих духів. Взагалі в них оця така поєднання, як і в індуїзмі, добра і зла, що воно поєднане. Це як невід'ємна частина світу, і світла, і темна сторона. Із цікавого в них є класне свято Нієпі, його ще часто називають балійським Новим роком. Для них це день тиші. Це свято, коли напередодні, свято, коли з 6 ранку до 6 вечора вони сидять тихенько, не можна вмикати світло, гучно слухати музику чи дивитись фільми, не можна виходити на вулицю. На вулицю виходять лише пічаланги. От. І напередодні цього свята вони роблять дуже-дуже величезні такі статуї з пап'є-маше, які символізують злих духів. Якщо так дуже просто сказати, вони роздраконюють цих духів, потім вірять, що в день тиші ці духи літають навколо планети, через те балійці сидять тихенько по домам, щоб духи подумали, що тут нікого немає, і полетіли далі. Але цікаво, що це таке велике свято, що навіть зачиняють аеропорт. Нічого не працює, нічого не літає. Останні кілька років інтернет працює. До речі, я помітив, я в 2007 році вперше приїхав сюди і жив тут, в Нусадуа. Це вже мій 9-й раз на Балі, і я вже, напевно, 10 випусків про Балі зняв, то я можу сам багато розказувати. Але що мені подобається в цьому районі, що ми зараз йдемо, ось трошки є ось тут сміття, але майже в цьому районі немає.
Тут немає, давайте так, тут немає сміття, тому що тут не так багато місцевих, які це сміття викидають в океан, коли роблять підношення. Тому що зараз було свято, і вони робили підношення. Це, скоріш за все, звідти, бо це печенька запечатана. А тут немає річок. Часто старе покоління балійців, вони не розуміють, що пластик не можна викидати в воду. Старе покоління викидає його в річки, річками це все змивається в океан. Ну і плюс велика проблема всесвітня, що в океанах є великі сміттєзвалища. І коли дує вітер з заходу на схід по відношенню до острова, от як зараз, тоді Кута, Джимбаран, Ченгу, воно все в смітті. І часто це навіть те сміття, яке просто плаває в океані, на жаль. От. А тут чисто. І тут бачили, там пісок. Це привезли пісок новий, щоб був гарненький пісочок. І ти працюєш тут? Я тут працюю. Розказуй. Взагалі це так випадково. У нас власник, його запросили приїхати на острів, подивитись потенціал острову. Девелоперська компанія сюди зайшла, і вони планували побудувати тут там 100 віл, великі проекти. І моя компанія повинна була виступати як керуюча компанія, готельний оператор, такий як Redison, Marriott, от щось типу такого. Його запросили, він приїхав, побув тут 2 неділі, повернувся, і через декілька місяців я на той час була в Чехії, працювала в невеличкому готелі. Ми обговорили, що а давай ми відкриємо офіс на Балі і будемо там керувати. І ще до того, як я переїхала, ми вже підписались з одним проєктом, з яким ми до сих пір працюємо. Ми супроводжуємо будівництво. Будівництво закінчиться в 26-му році, 3-й квартал. Я переїхала на Балі. Тобто ось так раз і все. Взагалі компанія Ribas Hotels Group, вона була заснована у 2014 році. І я в цій компанії працюю більше 8 років. Тобто я там пройшла такий шлях, починаючи від керуючого 4-зіркового готелю, далі проектний відділ, і зараз тут як представник компанії на Балі. Веду повністю всі переговори з девелоперами. Якщо, наприклад, в тебе є гроші, ти хочеш вкластись на Балі або побудувати тут проект, ти ще не вибрав землю, не знаєш, що ти хочеш побудувати. Ось моя зона відповідальності – це допомогти тобі зрозуміти, яку землю взяти, де, в якій локації, що там побудувати, віла-комплекс, готель, бутік-готель, апарт-готель, супровід твого будівництва як готельного оператора, дати тобі наші вимоги, тому що в нас, як і в Redison, як і в Marriott, так і в будь-якому готельному операторі є вимоги. З яких матеріалів будувати, там, зносостійки, що там повинно бути, які технічні, адміністративні приміщення повинні бути. Ось повністю цей супровід. Далі запуск того проєкту і безпосередньо керування. Вдома в нас 55 проєктів, це на стадії проєктування, будівництва і керування. Скільки вже? 55. Це у вас, напевно, X3 за останні декілька років? Під час війни, я тобі хочу сказати, дуже багато проєктів у Буковелі зайшло. Прям дуже багато, будується зараз. До речі, ми підписались з Туреччиною, там зараз будується великий готель. Ми створили окремий відділ продажу, який продає апартаменти в цьому готелі. Також будується готель у Польщі, будемо його відкривати. І це 6 проєктів на Балі. Це і віла-комплекси, бутік-готелі, апарт-готелі. Це від маленьких там 16 віл до там 123 апартаментів комплекси на Балі. Насправді це така дуже об'ємна робота, але як я можу бути корисною, це готельна експертиза, тому що девелопер зазвичай він будує. В нього думки про те, як побудувати комплекс класно, швидко, якісно. Моя зона відповідальності, як компанії Ribas Hotels Group, це щоб
готельні стандарти, які є на світовому ринку, щоб вони підтримувались. Тобто, щоб ти розумів, які деталі ми розглядаємо в проєкті, це розмір ліжка, висота матрасу. У нас навіть є вимоги до того, який повинен бути матрас у номері. Там. І це стосується, в принципі, всього. Там, наприклад, постільна білизна чи рушники, щоб вони були м'які, скільки там ниточок, скільки петельок повинно бути, яка плотність цих рушників. Тобто оці всі деталі ми даємо. Також, ну, як ще ми можемо бути корисними? Давай так, ми можемо зекономити тобі гроші, тому що ми розуміємо, як ергономічно використовувати простір. Це перше. Друге, ми точно можемо слідкувати за якістю будівництва, тому що девелопер завжди хоче, ну, знаєш, трішки там десь бюджетніше побудувати. Але якщо зараз він будує бюджетніше, це означає, що амортизаційний фонд у майбутньому, він буде великий. Це буде незручно для інвесторів і для нього самого, якщо це залишається у власності у девелопера. Взагалі у нас холдинг. Давай почнемо з того, що у нас холдинг. У нас є Ribas Hotels Group, Ribas Hotels Management, який керує. У нас є Ribas Invest, це компанія, яка продає інвестиційну нерухомість тільки під нашим прапором, тобто там, де ми керуємо. У нас є Temo Design, це компанія, яка розроблює дизайни для готелів, для проєктів, для віл. У нас є додаток для інвестора, де ти з будь-якої точки світу можеш відкрити цей додаток і побачити, що відбувається зараз з твоєю вілою. Чи вона здається? А який був вчора середній тариф? А який був прибуток? А який дохід? Тобто повністю все прозоро. І компанія настільки динамічна, тому що ми прослідковували, у нас середній вік в компанії – це дуже молоді, там 20, не знаю, мені здається, 25 років і вище. Там від ідеї до прийняття рішення інколи це може бути година. Тобто немає цієї бюрократії. І за 11 років, які ми працюємо вже на ринку, це неймовірні трансформації. Це, до речі, дуже рідка історія для Балі. Я не знаю, Та ладно. можливо, Позавчора в було те якихось саме. супер п'ятизіркових дорогезних готелях виганяють так комарів. Дуже багато людей хворіють на денге зараз. В принципі, не було такого, щоб я не чула раз в місяць, щоб хтось десь захворів денге. Тому, напевно, таким чином вони намагаються боротися з комарами, комари, які розносять денго. Напевно, якось так. Розкажи мені про місцевих, про менталітет місцевих. Менталітет місцевих. У мене був такий стереотип до приїзду на Балі, що тут всі дуже просвітлені, дуже релігійні, вірять в карму, поганого тобі не зроблять. Але, напевно, немає в світі такого місця, де всі будуть достойні люди. Балі абсолютно як і всюди. Тут є достойні, є недостойні, тут є хороші, є не дуже. Тут є ті, хто живуть по совісті, а є ті, хто в тобі бачить гаманець і хочуть якимось чином тебе розвести. Абсолютно, тут мікс різних людей. Це вони мені просто люди як всюди. Я не можу сказати, от балійці такі класні, або там тайці такі класні. До речі, люди в буддийських країнах мені подобаються більше. Тут абсолютно різні. Якось. А що тут за релігія, знаєш? Я називаю її дхарма, вона називається балійський індуїзм. Знаю, трошки досліджувала цю історію, але так, щоб заглибитися, веди мені цікаві. Мені взагалі стало цікаво, чому ми живемо в такому тотальному психозі, знаєш, в тотальному глобальному психозі. Не ми, а ви. Вибачаюсь. Добре. Чому я живу на планеті Земля, де мені здається, що ми живемо в тотальному психозі? Я нещодавно для себе відкрила таку цікаву штуку, як веди, а веди нам пояснюють, ми просто живемо в Калі-югу. Я думаю, точно! Ми живемо в Калі-югу, все, далі буде тільки гірше, окей, приймай, живи своє найкраще життя і намагайся просто змінити цей світ зсередини себе. Плюси життя на Балі. Плюси життя на Балі. Океан,
пляж, те, що ти можеш реально приїхати, ну це медитація. Не знаю. Я не знаю, чому мене, людей тягнуть до моря. Ну, тому що, напевно, тут якийсь спокій. І життя на Балі, воно абсолютно таке всюди, якщо ти тут не просто там, я не знаю, приїхав у відпустку. Якщо ти тут живеш, ти робиш якийсь бізнес, ти працюєш, в тебе абсолютно такі самі проблеми, як і будь-де. Там ти втомлюєшся, в тебе оверсінкінг і то все 50. Але ти завжди можеш пригнути на байк, приїхати на океан, подивитися на хвилі, на захід сонця, вдихнути, відчути цей бріз, який ми зараз відчуваємо, і просто сказати собі: Боже, дякую за то, де я, з ким я і яка я. Ти кожен день ходиш на океан? Ні, не кожен день я ходжу на океан, але от коли прям реально йде перегруз, я або на брізворк, або до океану. Це такі два класних інструменти, щоб просто себе трошки, заспокойся, бо життя прекрасне. Це от океан. Природа, неймовірна природа на Балі. Одна із найкрасивіших в Південно-Східній Азії, яку я бачила, а я була майже всюди. Не так, щоб супер багато, але майже всюди. Тому водоспади, рисові тераси, ці обриви, ці річки, особливо коли ти їдеш в центр острова. Це неймовірне. Такого побачити, не всюди ти таку красу побачиш. Кокоси, хоча не смачні вони на Балі. Тут, якщо порівнювати взагалі кокоси по смакоті, але... Тайські найкраще. Yes. Дуріяни також в Малайзії найкращі. Але, плюс-мінус в тебе є кокоси. Розумієш? Кокоси, фрукти. Ті, що п'ють? Манго, ті, що п'ють. Якісь інші є. Переваги ще які? Це те, що тут достатньо багато дозвілля. Хочеш йога, хочеш саундхілінг, хочеш серфінг, хочеш снорклінг, хочеш перезагрузитися, можеш поїхати на Ломбок, Гілі і тому подібне, на Джаву. Хочеш вулкан, на тобі вулкан, хочеш гори, на тобі гори. Дуже багато тут дозвілля. Мінуси. Інфраструктура відсутня. Тобто інфраструктура дозвілля, вона ніби є, а інфраструктури пересуватися по острову її немає. Сміття. Я вже до цього якби звикла. В принципі, сміття воно всюди в світі є. Тут не можна сказати, що тільки на Балі тут сміття. Але оцей мінус того, що самі балійці, вони настільки релігія їх вся пов'язана з природою, але оце йде дисонанс. Тобто вони люблять і шанують дерева, природу, все, але при тому всьому вони просто викидають отак сміття. То воно, звісно, трошки не те, щоб там бісить, але ти такий, блін. Так, це знову я. Слухайте, дивлюся наші новини в телеграм-каналі TripMedRim. Ми бачу новину. Напевно, це маркетинг, до речі, але Візер знову заявляє, що він скоро має, напевно, відновити рейси з України по всьому світу. Вони здебільшого по Європі літають, але обіцяють, що скоро повернуться. І також є новина в нашому телеграм-каналі, що, можливо, скоро розпочнуть обговорювати, чи відкрити небо, чи розпочати знову польоти з України, з деяких міст, напевно, кудись за кордон. Тому, якщо ви подорожуєте, маєте можливість, приходьте до нас в телеграм-канал, в нас там багато новин, цікавої інформації, а також на нашому сайті tripmedream.ua багато цікавих новин, корисної інформації. Якщо подорожуєте по світу, подорожуєте по Україні, там дійсно багато цікавого. Якщо ви збираєтесь кудись летіти, то я б хотів би, щоб ви свої квитки завжди шукали на TripMedReam. Ви там можете шукати звідки, куди, ті дати, що вам потрібні, і що найголовніше, обирати між всіми авіакомпаніями, онлайн-продавцями, обрати свій квиток, що найбільше вам підходить, перейти і його купити
зрозуміти і порівняти ціни в різних місцях. А також, якщо ви подорожуєте по Україні, а якщо будете подорожувати по світу, то ви, напевно, вже зрозуміли, що треба розглянути для себе можливість також і зупинятися в готелях Ribas Hotels. Тому, якщо ви по Україні подорожуєте також до Рібасів, заїжджайте. Сам власно знаю власника Артура Лопашка, тому можете довіряти мені, а я вже довіряю йому. Сервіс буде, все буде, сподобається. Ну і по світу вони дуже багато будують. За це ще буде багато відео. Також можете зупинятися в їх вілах, апартаментах і готелях. Бачите... Я вже казав, що 2 години 32 хвилини говорив, і треба було ще додати до цього відео всі вставки інтеграції, це називається інтеграція, тому я вже просто голос сів, а мені ще треба до Нью-Йорку записати, що буде на іншому каналі, і ще до Майамі записати інтеграції, а голос сів. А у вівторок, сьогодні п'ятниця пишу, а у вівторок у мене наступна лекція. Але я на лекціях завжди віддаюся на максимум, і те, що можна було за годину розповісти, я з прикладами розказую набагато більше. Я вибачаюся, що перебуваю це цікаве відео про Балі, обіцяю, далі буде цікавіше. Ще раз нагадаю, якщо подорожуєте по Україні, готелі Ribas, якщо за кордон треба вам авіаквитки Trip My Dream, якщо корисна інформація, наш телеграм-канал, якщо навчання Paraschool, якщо агенція, то Para-Agency. Все, більше з'являтися в цьому відео, окрім того, що був на Балі, не буду. До речі, дуже багато хто мені вже потім написав, що Андрій, чого ти знав, мене знав, я тут. Ну так пишіть мені, приїду, можливо, ще й до вас на Балі, але я на Балі вже був 9 разів вже, так того Балі. Можна було б трохи пожартувати, але я не буду. Приємного перегляду відео далі. Як працюється з балійцями? Чи ти не працюєш з ними? Ну, давай так, в мене є няня, я з нею працюю. Я веду комунікацію з балійцями, якщо потрібно там якісь зустрічі, але безпосередньо з балійцями працюють девелопери і команда менеджмент. Тобто я веду перемовини більшості з українцями, але точно розумію, як з ними працювати, тому що я з ними живу вже 2,5 роки. І бачу. А в тебе особисто конфлікти були які чи ні? Ну, давай почнемо з того, що ти не можеш дозволити собі мати з ними конфлікти. Тому що я знаю кейс, де просто наші, європейці починають трішки тиснути, наприклад, на команду, яка займається будівництвом, вони можуть підвищити голос, між іншими щось сказати неприємне. Команда розвернулась і пішла. Про що ви з вашою нянею розмовляєте? Чи ви не розмовляєте? Ой, ми багато про що розмовляємо. У неї є 2 дітей, є чоловік, вона живе в дуже такій, великій родині, там мама чоловіка, брат, бабусі, ось в них, по-моєму, більше 12 осіб на одному подвір'ї живуть. Ми розмовляємо з нею про життя, як вони живуть з чоловіком. Я їй розпитую такі деталі, наприклад, чи знав ти, що якщо тут, наприклад, чоловік з дружиною розводиться, то діти залишаються з чоловіком? Тому що вони народилися, грубо кажучи, під темплом. Це їх такий спеціальне місце, де вони роблять підношення, під темплом чоловіка, і тому діти вже не можуть піти з цієї сім'ї, вони залишаються з чоловіком. А дружина може ще раз вийти заміж, вона живе без дітей, але в них це дуже жорстоко, тому що якщо, наприклад, діти народжуються без шлюбу, сім'я взагалі може вигнати цю дівчину. От ми з нею такі про традиції спілкуємося, про життя. Слухай, а ось ця релігійність, підношення духам, нормальним людям, умовно, і богам, так? 3 рівні. Чи це дійсно вони вірять і відчувають, чи це більше вони зі страху роблять?
що якщо вони не зроблять, то буде щось. Дивись, якщо говорити, наприклад, про Убуд, це культурна столиця, там ці традиції залишились більше. Якщо ми говоримо про покоління, яке зараз, міленіали, наприклад, так, давай, то вони вже відходять від цього. Але попередні балійці, які зараз живуть, вони точно в це вірять. Ти не можеш нікуди поїхати подорожувати, тому що тобі потрібно там робити підношення. Інколи вони роблять їх 3-5 разів на день. Один раз точно. Не можна не зробити підношення. В мене навіть приходить дівчинка, робить підношення маленька, їй там 9 років, коли там жінці не можна там по жіночим справам, їй не можна підходити в храм і робити підношення. Тому вони не подорожують так, як би хотіли. Не зі страху, з віри. У нас балі закриваються на Ньопі, вимикають світло на вулицю. 6 до 6. Тут ніхто не вийде на вулицю, вони патрулюють. Не можна. Духи побачать. Ти уявляєш, що це на якому рівні? Це ж на рівні влади. Це відбувається. Закритий аеропорт, вимкнути все, дороги перекрити, всі заклади закрити, нічого не працює. Нічого. Ти просто повинен бути у вілі. Все. І я думаю, що карма, вони все ж таки вірять в карму, і вони намагаються все зробити по-доброму. Вони трішки хитрі. Там в мене, наприклад, я не завжди розумію, от він так мені посміхається і такий добрий, тому що він все-таки відкритий, чи він просто так це робить, тому що так треба. Ось цього ще немає в мене цієї межі, щоб зрозуміти. Але вони точно дуже добрі і намагаються допомогти нам. Хоча вони власники цього острову. І вони це розуміють. І вони це розуміють. На яких документах ти тут? Візаран? Боже, от буквально до серпня місяця ми кожні 2 місяці виїжджали. І Кріс також? Ну так. Да. Один раз тільки він зі мною не поїхав, я поїхала в Пхукет, у мене там подружка класна, я Пхукет люблю, ну ладно. Ми кожні 2 місяці виїжджали з ним, а от вже з серпня в мене 6-місячна віза, вона називається С1, і мені роблять зараз робочий кітас. Робочий кітас, але тут точно не смійся, добре? Ми зараз просто рекламку зробимо. Кітас в мене буде, рекламку зробимо. Кітас в мене буде маркетинг-спеціаліст. І в мене просто в резюме є реально навчання на маркетолога в цифровій школі Пара в 2020 році. Тому в мене зараз в процесі, в мене прям буде робочий від Кріса компанії, тобто Кріс мені робить, через агенцію, то все, бо самостійно тут неможливо зробити собі. Тобто тобі по-любому треба якийсь агент, який тобі буде робити це. І в мене буде маркетинг-спеціаліст. Тобто я прям можу працювати, промоутити, розказувати. Тому що Кріс, як, наприклад, власник бізнесу, я навіть не можу його знімати на якийсь контент, тому що він просто як інвестор. Тобто він не має права працювати. А ти не маєш права працювати зовсім? Промоутити я можу. Зовсім проблем. Звісно. Можуть тебе в імміграшку, і ти там потім розета. До в'язниці спочатку, а потім... Ні, дивися, якщо в тебе є якийсь кітас, тобто якщо ти не по туристичній візі, а якийсь в тебе є кітас, і ти працюєш, але по цьому кітасу ти не маєш працювати, тебе не депортують, в в'язницю не посадять. Тебе запросять в імміграційну, з тобою будуть проводити бесіду. Ти на цій бесіді, звісно, маєш правильно все відповідати. Із розряду я просто комусь щось показував, я не працював, я тренував. Зворотня сторона острова. Зворотня сторона острова, про це, що тобі можуть підкинути наркоту. Якщо ти дуже багатий криптан і про тебе дізналися, до тебе можуть приїхати. Такі історії свіжаючі. Це не те, що там було рік назад, 2 роки назад, і вони вже це побороли. Ні, така якась преступність. Де крутяться бабки, а на Балі крутяться зараз великі бабки, там і крутиться преступність. Оце інша сторона, але слава Богу, ми туди взагалі не дотичні. Я тільки чую про це постійно, знаєш. Але це прям іноді таке. Зворотня сторона, не знаю, наскільки це зворотня сторона. Рінальдо розказував, я сама не присутня була, але Рінальдо розказував, що він на своїх очах бачив, як машина збила людину, причому що за рулем, скоріше всього, що був місцевий, він збив місцевого і він просто поїхав далі.
І Рінальдо як би за ним поїхав, типу, щоб вообще, ну, там, засняти номер, коротше, якось так. Він засняв номер, він повернувся, і ця людина, от вона як лежала, збита, ніхто до неї навіть не підійшов. І це от, ну, це якби, знову ж треба зрозуміти, що за вулиця, хто там був, що це взагалі сталося. Але я чула про такі випадки, що от, о, Це не спецефекти. це не спецефект. Так, це Це у комах нас травлять. дископаті. І ніхто до нього не підійшов. Хоча, ну, у нас от в закладі, да, дуже багато людей іноді приїжджають, там паркуються, там, знаєш, іноді падають важкі ці байки. Наші ребята, вони постійно там вибігають, знаєш, допомогти. Тобто, ну, як-то, от для мене балійці – це ті, хто завжди прийдуть тобі на допомогу, але іноді от такі от спливають, знаєш, моменти, що тобі не допоможуть. Медицина погана. Не те, щоб не погана, вона, напевно, як би, я не можу сказати, що вона погана, вона дуже дорога. Тобто, якщо Знаєш чому? Бо треба летіти до Австралії, то я жартую. Тому дорого. Блін, ну ні, ну слухай, ти швидку визвати $300 треба заплатити. $300. А чи то багато? Ну так. Чого Ну, так типа, багато? ти там приїжджаєш в лікарню, знову ж таки, друг італієць попав в лікарню, ну, типа, був такий серйозний ексидент. Він там, от, ну, типа, ми тобі не вколом, поки ти не заплатиш. Тобто ти отак, от, типа, тільки пікаєш, даєш карточку свою. Вони до тебе підбігають з цим апаратом, ти, типа, скануєш, вони там тобі вкололи обезбол. Там вже зараз скандали будуть, бачиш? Ось ця родина. Там декілька малих дітей, Ага. вони граються і вони вибігли питатися, що це вони роблять. На що вони це роблять зараз, коли люди всі на вулиці? Ну і Бо правда, це ж, да? це ж не може таким дихати. А він далі робить. І тут скрізь діти, я і діти, і в діти, а він п'ятизіркових робить. готелях на Балі не живу. А це що, п'ятизірковий Ну, готель? я думаю, що да, це перша лінія. Ну, як би на секундочку, перша лінія. Ну, це 100% тут як би цінник. Ти Ну, себе як в безпечно? Тулумі, звісно. Як ти почуваєшся? Безпечно тут? Я безпечно почалась. Я постійно з Крісом, у мене А якщо сама? і сама безпечно Безпечно? почуваюся. Скажи мені, скільки треба грошей тобі і сину на життя в місяць, от для комфортного життя? Зараз на Балі є такий тренд, якщо ти бачив, там чашка кави коштує $3, кокос $1, там таксі там $5, загалом $3000. Насправді все залежить дуже від, ну як і в будь-якій країні, все залежить від того, що тобі потрібно. Так. Якщо з тобою ми, наприклад, розкладемо все по полицям. Наприклад, ми дуже багато готуємо вдома, тому що син – це здорова їжа, це українська їжа. В мене няня готує борщі, там робить котлетки, пюрешку, тобто все, що необхідно. Для того, щоб закупити продуктів на тиждень, десь приблизно на нас 2-3 $150. Це тільки магазин. Сюди не входять кафешки, ресторани, якщо ми кудись виходимо на вихідні і проводимо час на вихідних. Також сюди не входить, якщо ми десь заселяємось в готель і там їжа. Далі це житло. Житло взагалі коливається також. Тобто в нас односпальнева вілла, і вона коштує 650, десь приблизно, якщо на курс переводити, десь до $650. Взагалі можна знайти там апартаменти, ну, по крайній мірі, в Убуді, я знаю точно, що для бюджетного туриста це може бути і $450 в місяць, це буде якась кімната. І далі до безкінечності. Я знаю, є віли, в яких проживав брат Джонсонюка з Великобританії, там вона коштує $5000 за добу. Тобто тут залежить все від твого запиту. Далі це оренда байку, наприклад, в середньому $100 в місяць, плюс бензин. Далі кафешки, це вже також залежить, що, як воно може виходити. І в середньому там, на одну людину це $10 чек. Це там їжа, якийсь один напій.
кава чи сок. Ну і там вже ти рахуєш, скільки в тебе виходить. Медичне страхування. Я кожного місяця, в мене є медичне страхування локальне, BPJS. Воно оформлене, тому що в мене є робочий кітас. І це $10 за одну людину 1 місяць. Тут ти повинен записуватись в клініку, тобі можуть зробити якісь прості аналізи, все додатково, там ти сплачуєш додатково. І, звичайно, якщо ти подорожуєш по острову, ну, проживання в різних комплексах, воно від $50 за ніч і... Тобто мінімум скільки? Школа, няня, ми з тобою говорили, що це 50 тисяч, тобто $3 в годину. В місяць зазвичай приблизно воно виходить десь також $600. І тоталі це, ну, 1,5-2 тисячі воно виходить. Дитині 6. В школу 6. підеш? В школу вже зараз ходить, тестую. Куди? В Убуді є школа, де викладають англійською мовою, і я пробую, щоб він туди пішов, тому що йому було 6 2 вересня, це тобто він ще ніби і рано, бо тільки 6, але всім вже буде пізно. Я вирішила спробувати. Андрій, це капець. Школи дуже дорогі. Школа, в яку я хотіла відправити малого, де вчать, як вирощувати банани і з них брати молоко, $2000 в місяць. Та ладно. Це Green School. Я віддала малого в школу більш-менш спокійнішу, там це 800 з чимось $800 в місяць. Я була в Санурі, в міжнародній школі, в Убуді. По-друге, тебе не візьмуть, тому що немає місця. Я навіть ходила в локальну школу, де мають вивчати бахасу і англійською. Ми не потрапили, тому що немає місця. Серфінг зараз це олімпійський вид спорту. Так, а ви можете приймати участь в Олімпійських іграх? І як вам прийняти участь? Наразі як працює ця система? На Олімпіаду є відбір. У нас, до речі, серфила олімпійська чемпіонка світу Олена Кравацька, і вона розповідала, вона фехтувальниця. У них так само є відбір. Тобто ти не можеш прийти, постукати, сказати, Олімпіада, беріть мене. Ти маєш пройти певний ряд різних івентів, різних змагань, і тільки тоді є допуск. Наразі в серфінгу з усіх атлетів світу, дивіться, проводиться чемпіонат світу по версії Міжнародної асоціації серфінгу, приїжджає 300 атлетів. З 300 атлетів обирають 40, які потрапляють на Олімпіаду. Зрозуміло, що для нашого покоління українців, коли ми почали серфити в дорослому віці, я катаю 10 років, а австралійка катає там з 5 років. Так само 90-го року, як я. І її досвід з моїм дуже складно порівняти. Тому поки що на Олімпіаду проходять Австралія, США, Бразилія, Португалія, Іспанія. Коротше, ті країни, які в більшості живуть біля океану, або ті люди, які вже там народились. В Україні є юніори, які зараз катають з дитинства, яким по 11-12 років. Вони вже приймають участь в міжнародних чемпіонатах юніорських. І в нас є навіть Марк Ткаченко, який зараз перемагає навіть дорослих українців. Так, досить перспективно. Минулий чемпіонат він виграв дитячу категорію, дорослих також. А в чому полягають змагання? Треба якось особливо проїхати, чи взяти якусь хвилю, чи поспіль взяти? Так, там дуже багато складових, тобто як складність хвилі, так і маневри, які ти виконуєш на хвилі, грубо говоря, це як фігурне катання по такій же системі. Тобто кожен маневр, кожен поворот, він рахується суддями. Якщо б не Балі, де б жили? Ну, напевно, має бути... Коста-Ріка. Коста-Ріка. А ти там був? Ще ні. Там знаєш, як дорого? Окей, на Балі теж не дешево. Ні. Там цінник капець який. Просто капець який. Бо тут вам скільки треба? Ну, вам вдвох, напевно, максимум $3. Ну, 3-5. А 3-5? Угу. Якщо не подорожувати. А як це так виходить? Так виходить.
Так? Ні, ну, насправді, якщо ти чимось цікавишся, якщо ти, давайте так, якщо жити, просто ходити серфити, не робити тренування там з тренером, не витрачати на це кошти, не оновлювати обладнання, да, можна купити одну серфдошку і кататися там на ній 10 років якось, скажімо так. Звичайно, коли ми готуємось до змагань і приймаємо в цьому участь, то в нас ще є там тренування. Окрім тренування, якісь рікавері штуки, масаж, сауна, це все Так, також але необхідно. якщо взяти серфтріп навіть з'їздить, так це сама поїздка тобі Серфтріпи якби на 2-3 стане, і це ти поїдеш там на пару днів, там на неділю. Це на інші якби, острови. ми це дуже Це ви закладаємо. закладаєте, скільки треба грошей, щоб жити і подорожувати, по суті. по Щоб Індонезії. тренуватись, щоб тренуватись. По Індонезії, давайте так. не по Серфить, світу. тренуватись, якби. Це ще по Індонезії, так. Да. На вашу думку, що робить Балі таким магічним? Що притягує мільйони туристів з усього світу сюди приїхати як туристами і для багатьох залишитись тут? Місця і люди, атмосфера. Красота природи. Балійці вміють сервіс робити, мені здається, такий туристичний, досить гарний, на високому рівні. Краса, доступність, тепло, теплий океан, як і Мальдіви, так? Приїжджаєш, просто кайфуєш. Тут схожа атмосфера. Оце от якраз в кінці оце кайф. То це було дихання маткою? Та сама історія про Балі чи ні? Я не думаю, що це про дихання маткою. Це взагалі про. Знаєш, дивись, дихальна практика, да? Ми так перекладаємо дихальна практика. А це по-англійськи буде breath work. Тобто це work, це робота. І якщо ти робиш цю роботу дихальну, то твоє життя, як не те, що твоє життя, моє життя, да? Я про себе буду говорити. Моє життя стає чуточку краще. Я почала займатися йогою в Камбоджі 2 роки назад. До цього я ніколи йогою не займалася, вона мені була не цікава. Але якось так от в Камбоджі сталося, ми ще так жили біля буддийського храму. І воно якось само мені прийшло. Я не знала, як медитувати, я не знала, як робити йогу, але я якось почала. Але саме еволюція в йозі сталася саме, коли я вже стабільно приїхала жити на Балі. А саме дихальну практику я відкрила для себе, напевно, місяць назад. І от саме більше, напевно, не про дихальну практику, а більше про оцей соматику, про цей трошки дивний психоз. Мене більше це подобається. Знаєш чому? Тому що ми такі зажаті. Я така зажата, не знаю. Ми постійно зажаті. І от прояви от такі, як попригати, побити себе по плечу, видати ці звуки. Нам це видається таким трошки, що з тобою не все, з тобою щось не так, якщо ти таке щось робиш. І оця зажатість, оце, що ти соромишся, оця штука мені сподобалася тим, що я не те, щоб переламала, да? Я прибрала з себе цю всю історію, що мені соромно видати цей звук, або попригати, або побити себе, або, знаєш, цей. І от коли ти виходиш за оці рамки, за оці якісь стіснення, за якісь комплекси, за якісь от такі, що тобі нав'язане, оце те, що мені подобається. От про це, напевно, Балі. Цей район називається Мунгу. Після Пірінану йде Чимагі. Чимагі – це ближче до води. Мунгу – це та сама позиція, тільки після дороги головної. І на сьогодні це район дуже люблять люди, саме експати, які не приїжджають не на місяць, не на 2, а такі там на рік, на 2, на 3. В основному люди люблять вибирати цей район, тому що він далеко від натовпу, далеко від тусовок, далеко від пробок, від трафіку. І тут є, в принципі, от такі островки, да, як оцей Green Lot Residence, де, в принципі, ти можеш ввечері просто вийти
і пройтися, тому що в тебе тут є, ну, просто от ти бачиш, да? Якби для Балі це взагалі дуже рідка історія. Ну, в Семенякі, в Куті, в Чангу ти такого не знайдеш. Що по грошам? От мені здається, що на сьогоднішній день тут найдорожче. За рахунок того, що просто тут немає так багато житла, не так багато віл тут побудовано, як в тому ж там Чангу, Куті і Семеняку. Там, де вже все забудовано, там, де дуже багато пропозиції, то там дешевше. Де мало пропозиція, наразі в цьому районі дуже мало пропозицій, щоб це була хороша пропозиція. Тобто, якщо ти хочеш знайти саме в цьому районі Чимагі, да, це називається Чимагі, Мунгу, то ну, от помісячно ми за рік так і не змогли знайти житло, щоб платити помісячно. Тобто ми хочемо контракт на рік, але платити помісячно. Тут такого немає. Якщо знаходяться класні якісь варіанти, то ти маєш заплатити 18-20 тисяч доларів отак одразу за рік. І що це буде? Це буде або однокімнатна, або двокімнатна вілла. Можливо, з басейном, можливо, без. Ну, нічого особливого. Ну, така, просто хоча б там, знаєш, що без плісняви. От. Тому на сьогоднішній день це, напевно, самий дорогий район Чимагі. Чимагі-Пірінан. Отак, Чимагі-Пірінан, напевно, самий дорогий. Чангу, Тібубінанг, Кребакан, Кута, Букіт, вони подешевше, ну і Убуд теж подешевше. Ну, теж залежить. Ти або в центрі, або далі від центру. Так мене запрошуєш до Рібасів, то я, напевно, приїду. Але ну, я вже можу на Балі приїхати. Коли вже ви тут відкриваєте свої перші проекти? 6 їх тут, так? 6. Що це буде? Зараз перший проект ми готуємось до запуску. Це 16 вілли Moon Rock. І якраз soft opening, тобто буквально ще чуть-чуть, і ти зможеш приїхати і насолодитися, що це за віли. Вони знаходяться на півдні Убуду. Наступний проект – це також протягом десь 2-3 місяців ми його відкриємо. Це такий буде бутік-готель з великими апартаментами від 50 квадратних метрів. Це буде OM Clubhouse. Ну і далі вже буде великий проект, такий наступний, 85 апартаментів. Це прем'єр, далі там 117 Анта, потім Будда та 6 проєктів. Протягом наступних 2,5 роки вони будуть запущені. Там перших 3 ось декілька місяців, до кінця наступного року 4-й і ще там 2 протягом 2 років. Скажи мені з приводу Рої. Я дуже багато разів чув 20, 30, 389%. Ну такого немає, але так. Ти розумієш, що я кажу. Який реальний Рой? Це моя улюблена тема, тому що коли сюди приїхала, я бачила Рої 30%. Він був? Його обіцяли. Через 2,5 роки ситуація дуже змінилася. Якщо ми з тобою говоримо про реальні Рої, які можливі на Балі, то я вірю, що це там від 9 до 15%. Все залежить від проекту, який це проект, на якому етапі зайшов інвестор. Тому що чим раніше ти заходиш в проект, тим твій ROI вищий. Якщо інвестор заходить на етапі вже завершення будівництва, ну це зрозуміло, що ROI буде нижчий, тому що він купує по вищій ціні. Але що тут важливо? Ми повинні з тобою розуміти, що відповідальною стороною за ROI являється керуюча компанія, не девелопер. Тому під час вибору інвестиційної нерухомості я рекомендую зустріч з керуючою компанією, дивитись фінансову модель. У нас фінансова модель на 60 стрічок. Тобто ти можеш детально подивитись, скільки коштує мило, комісія букінкому, зарплати, податки. Все детально є. Яка проблема тут на Балі? Тобі показують 4 стрічки, в якій написано дохід, витрати там, і ваш прибуток. ROI стільки-то. Це не може бути достовірно. Нам
потрібно йти глибше. І ми якраз працюємо над тим. Ми пишемо бюджет на рік вперед, робимо план, факт кожного місяця, щоб зрозуміти, наскільки ми виконали план. Ми підписуємо договір мінімум на 5 років, тому що ми розуміємо, що ми несемо відповідальність за ROI, і ми пропрацюємо усі деталі, які важливі для інвестора. Це не говорячи про те, що в нас є додаток, де він може бачити свої апартаменти. Це прозора система звітності, кожного місяця звіт, кожних 3 місяці виплата. І це в деяких проєктах у нас навіть є гарантії по виплаті ROI для наших інвесторів. Хто будує тут? Балійці будують. Підрядники. Будують яванці. Тобто, якщо ми повинні розділити індонезійців, там, які проживають на Балі, в них своя віра, є індонезійці, які проживають на Яві, в них також, тобто там іслам. І ось саме тут будують індонезійці. Я знаю, що в наших проєктах дуже круті генпідрядники. І плюс додатково ми можемо здійснювати технагляд. У нас тут є наші партнери, які здійснюють технагляд. Ми можемо прийти. Я, до речі, починала тут свій шлях знайомства з будівництвом. Арматура 280, 420, чому будують з такою, чому не з такою, холодний там шов, там оці всі колони. Ми це все аналізуємо для того, щоб наш майбутній інвестор, який вибирає інвестиційну нерухомість під нашим брендом, де ми будемо керувати, він був впевнений, що все буде класно. Там є гарантії від забудовника також, тому що гарантії на будівництво тут є землетруси, тут підвищена вологість. Це все треба враховувати під час будівництва. І ми враховуємо. Давай розіграємо щось для підписників. Давай. Від Рібасів. Я з задоволенням хочу, це знаєш, як ми будуємо компанію Lovemark, і це про те, щоб закохувати наших гостей в нашу компанію, в наші готелі. Я пропоную 3 сертифікати на 3 ночі, кожен сертифікат в готелях нашої мережі і в Україні, і на Балі. Україна і Балі. Так, поки що так. Окей, що треба зробити зараз, я придумаю. Просто напишіть в коментарі, чому ви хотіли б залишитися на 3 доби, або 7, або 14 в готелях Рібас по всьому світу. Ви ж зрозуміли, що вони є і в Україні багато, і вже на Балі, коли відео вийде, будуть і в Польщі, і в Туреччині колись, і ще десь колись також будуть. Приклад коменту, декілька прикладів я залишу в закріпленому коментарі нижче. Ну і також, звичайно, якщо підписані, то вже добре. Якщо на мій канал не підписані, можете підписатися. Ось, більше нічого робити не треба там, нікуди переходити, просто пишіть коментарі і все. Домовились? Діл. Дякую. Дякую тобі.